8 ранку в Україні. В ефірі новини. З вами Криворонко. Вітаю. Два ворожих обстріли зафіксували на сході країни минулої доби. Одного українського воїна поранено, він у задовільному стані. Противник відкривав вогонь із гранатометів поблизу Станиці Луганської та Пищевика на півдні Донеччини. Сьогодні обстрілів не було, зазначили у штабі. Данія готова підтримати Україну військовою технікою у разі загострення ситуації. Таке заявила прем'єр-міністр Метте Фредеріксен. Нагадаю, минулого тижня офіційний Київ прийняв четвертий літак із американським вантажем. До того партію озброєння нам надіслали британці. Ірина Баглай розповість докладніше. Географія військової підтримки України на мапі світу ширшає. Якщо Штати давно дають нам зброю, то зараз активно підключилась Великобританія і далі більше. Хто чим може? Боєприпасами, вертольотами, медичним устаткуванням, військовим оснащенням. Та головний засіб впливу – це, звісно, летальне озброєння. Протитанковий ракетний комплекс НЛОУ одноразового використання. Вага до 13 кілограмів, дальність пострілу до 800 метрів, мінімальна 20. Ціль – броньована техніка. Пробиває захист завтовшки пів метра. Вистрелив – забув. Це умовна назва гранатометів від британців. Знімаю приціл. Витягує цю сошку для, ну, щоб зручніше було. Ось, знімає з транспортування, запобіжник для транспортування. Зажимаю улавлювач цілі, чекаю близько 3-6 секунд і роблю спуск. Зброя сучасна і проста, гарантує майже 100% ураження. «Джевелін» – переносний протитанковий ракетний комплекс. Вага трохи більше, як 20 кілограмів. Дальність пострілу – до 4 кілометрів. Ціль – бронетехніка, авіація, вертольоти, безпілотники на малій висоті. Вони майже вдвічі важчі і вдвічі дорожчі, але їх називають «убивцями танків». Та й «Джевелін» – установка, яку можна перезарядити. Із того ж класу. Вистрелив – забув, бо ракета самонаведеться і ураження не уникнути. Були б тільки ракети. І нині йдеться вже про сотні снарядів. Арсенал готові поповнювати не лише Штати, а й Естонія. Реактивний одноразовий гранатомет BDM. Вага 7 кілограмів. Довжина метр. Дальність пострілу – до кілометра. Ціль – бункер. Ці гранатомети – одні з найлегших. На озброєнні армії США, Лівану, а тепер і України. Аналог вогнемета, бо не тільки пробиває ціль, фортифікаційне укриття, а й випалює все всередині. Розрахований на знищення піхоти. Вони надали засоби першої необхідності. Від оборони на суходолі до оборони у повітрі. Стінгери – довгоочікувані комплекси, які обіцяють Україні Штати та країни Балтії. Зброя, яка прославилася в афганській війні. Коли у душманів з'явилися стінгери, війна корінним образом змінила свій хід. І Радянський Союз почав нести дуже великі втрати, тому що фактично відмовились від підтримки з повітря. Літаки союзників з військовою допомогою проклали повітряну стежку. І у разі вторгнення Росії вони зможуть оперативно доставити нові партії. Але чи урізноманітнять арсенал зброї? Ленд-ліз, згадка про нього у стінах Конгресу США неабияк надихнула військових. Бо це карт-бланш на поставку будь-якої зброї у будь-якій кількості. І асоціюється з часів Другої світової війни із перемогою. Ірина Баглай, Василь Мінавщиков, телеканал «Інтер». Знайшлися українські рибалки, які зникли в Азовському морі минулого тижня. Про це повідомив постійний представник президента України в Криму Антон Куриневич. За його даними, двоє чоловіків нині у лікарні на Херсонщині. Відомо, що у рибальського катера заглух двигун, і він дрейфував у морі. Куриневич спростував інформацію про те, що рибалок затримали російські прикордонники. Школярів по всій країні вчили, як поводитися з підозрілими предметами. І хоча такі уроки завжди були в шкільній програмі, та після низки фейкових замінувань вони стали особливо актуальними. Панікувати або ж нехтувати такі ситуації не варто, переконані вибухотехніки. Натомість радять ретельно запам'ятати, на що звертати увагу та як розпізнати небезпеку. Міни, гранати, артснаряди. Миколаївських школярів фахівці Держслужби з надзвичайних ситуацій знайомлять з вибуховими пристроями Другої світової війни. Адже їх досі знаходять у різних місцях. Відриваю ногу. Такі речі відривають руки. Виявляють небезпечні знахідки, часто випадково, на городах, пляжах чи навіть по грибах. Головна порада від піротехніків – не чіпати підозрілі предмети. Їх не треба трогати, підіймати, рухати з місця, розбирати, не дай Бог, кидати в вогонь.
І взагалі їх чіпати не дуже заборонено, і це дуже небезпечно. Особлива увага темі замінування шкіл. У Миколаєві з початку січня чи не щодня надходять такі повідомлення. Жодне з них не підтвердилося, але діти вже чітко знають, як діяти у разі евакуації. Я знаю, що не треба брати з собою речі. Тобі можуть підкинути різні бомби. Нефахівцю підривний пристрій легко не помітити. Він може бути замаскований у підручниках, іграшці чи рюкзаку. Якщо, наприклад, граната стоїть отак на важелі, а над нею, наприклад, лежить якась іграшка чи ще щось, дитина хапає її, граната падає на бок, важель відходить і відбувається вибух. Три довгі дзвінки, і діти повинні залишити приміщення школи. Вдягтися і організовано вийти. Для цього є лічені хвилини. І кожен клас має свій маршрут евакуації і кінцевий пункт. Коли знаєш, що десь може бути дійсно якась мина або снаряд, який може десь вибухнути, то дуже переживаєш своє життя і хочеться пошвидше вийти з корпусу, піти десь на безпечне місце. Це повинно було пройти без паніки. Без паніки, в першу чергу, заспокоїть дітей, звернуть увагу на те, чи в дітей немає паніки, хаосу, зосереджено, організовано. І саме головне, що ми виходимо через дорогу. Це теж дуже небезпечно. Учителі результатами уроку задоволені. Кажуть, спілкування з вибухотехніками цікаве не лише для дітей. Корисне воно і для педагогів. Ольга Клюєва, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. Зимовий шторм вирує на півночі Німеччини. Одна людина загинула. У портовому Гамбурзі затопило гавань. Під воду пішли десятки припаркованих поруч автівок. Їх довелося витягувати за допомогою лебідок, прикріплених до пожежних машин. Негоду супроводжував сильний буревій. Швидкість поривів вітру сягала 100 кілометрів на годину. Німецька залізниця скасувала кілька рейсів у північних районах країни. Перехожому просто на голову впав рекламний щит. Ми якраз перебирали дерева, але нам наказали негайно їхати до постраждалого. Коли прибули, медики намагалися надати йому допомогу. Вони реанімували його упродовж години. Та попри все це, людина померла. Без щеплення не пустять на роботу. Сьогодні набуває чинності наказ Міністерства охорони здоров'я про розширення переліку професій для обов'язкової імунізації. Наказ стосується працівників органів місцевого самоврядування, закладів охорони здоров'я, а також комунальних установ. Людей, які не отримали принаймні однієї дози вакцини, відсторонять від роботи без збереження зарплати. Це не стосується лише тих, хто має абсолютні протипоказання до щеплень. В Алжирі виявили нову мутацію омікрону. Тамтешні медики виділили підвид ковід-штаму омікрон BA2. За попередніми даними, він заразніший за попередню версію. Напередодні в країні зафіксували близько 2000 нових випадків інфікувань. Скільки з них спричинені цим різновидом, не уточнюють. Загалом від початку епідемії в країні перехворіли майже 250 тисяч людей. Понад 6,5 тисяч померли. На тренування міського «Динамо» завітав «Заєць». Відео оприлюднила прес-служба футбольного клубу. Вухастий спустився сходами із сектору вболівальників та пробіг боковою лінією у тренерському штабі, відзначили, приголомшила швидкість у потенційного гравця, а ще прекрасне бачення поля. Та запитали у фанів, чи слід взяти зайця до команди. Поки що це все. Наступний випуск о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.